Жимолость сорт Морена. Другий рік після посадки. От в неї доволі крупні ягоди, я вам хочу сказати. Вона вже перезрівша, звичайно, але ягоди шикарні. Ягоди доволі крупні, від 2 до 3 см. З куща осипаються при перезріванні. Кущик хорошо пішов в ріст. Вони без гірчинки, такі кисло-солодкого смаку. Шикарний сорт жимолості. Жимолость сорту Морена.